У 2019 році заплановано внести зміни, ну, провести коригування проєкту, перерахувати кошторис на капітальний ремонт. І тоді вже буде з'ясовано, скільки потрібно буде коштів, аби зробити безпосередній ремонт. Якщо навіть буде перерозподіл коштів, а ви бачите, що сесія ніяк не може відбутися, навіть якщо за ітогами 9 місяців буде перерозподіл, додаткові кошти вскривати дах у жовтні вже буде недоцільно. То, мабуть, то ми плануємо, що у 2020 році буде виконаний капітальний ремонт. Нагадаємо, у 2017 році мешканка будинку за адресою Нагірна, 11 Наталія Семенченко написала звернення до Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича з проханням звернути увагу на проблему з дахом. Отримала відповідь від його тодішнього заступника Микитича Мокричана Дишвося, що житловий будинок увійшов до пооб'єктного плану, а ремонтні роботи будуть виконані протягом поточного року. Мені відповіли, що в 2017 році у нас буде проведений капітальний ремонт, і що гроші на роботи виділені, підрядники найняті і роботи будуть зроблені. Мене 2017 рік, нічого не рухається з мертвої точки. Я повторно прийшла до департаменту. Мені сказали, що будуть повторно приглядати кошторис через цю плиту, тому що це вже інші гроші. І знову ж таки все заглохло. Цьогоріч Наталія Семенченка повторно зверталася до міської ради, отримала відповідь. Нам відповіли, що на наш будинок з нашою проблемою не розрахований бюджет міста. Тобто на нас гроші не виділені. Розумієте, коли будинок в такому стані, ми просто боїмося, що він складеться як картковий будиночок врешті-решт і реально загинуть люди. Речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева підтвердила інформацію. У 2017 році на Нагірну 11 направили підрядну організацію. Було терміново прийнято рішення щодо тимчасового накриття дахом, скатним дахом, аби закрити цей провал. Але для того, щоб закінчити і виконати повністю капітальний ремонт даху, потрібно було внести зміни до вже готового проєкту, бо були потрібні зовсім інші роботи. Ну, тобто додаткові роботи по відновленню перекриття. 77-річний Валерій Бахмаш мешкає в цьому будинку 17 років. Живе на 9-му поверсі. Його квартира знаходиться під місцем, де просіла балка. А от ця плита тримається плити. От там плита і от ця. От просіла балка на сантиметрів на 30. А чому просіла? Ось тут вона повинна була на стінку лечь. На стенку, а здесь она на край кирпича, ну где-то вот край балки, вот здесь 10 сантиметров, она обрушила, ну перепад там температур, погодные условия, зима, лето, и она потихоньку, вот этот угол обрушился, а эту стенку толкает вот туда, сама балка проходит вниз, и естественно плиты вот эти садятся вниз. А так дах выглядит сверху, поверхня нерівна, в місці над балкою утворилася заглибина. Очень наглядно видно, что тот угол проваленный, ну что, здесь когда дождь идет, здесь всегда лужа стоит. Ну, чем мы спаслись немножко, что мы здесь поселили рубероид, ну за свои кошты мы, конечно, купили все, никто нам ничем не помог. Здесь как будто бомба замедленного действия, то ли сегодня, то ли завтра это провалится, развалится, ну, а делать надо все. 1 вересня 2018 року будинок на Нагірній 11 перейшов на утримання управляючої компанії «Місто для людей». Мешканці будинку телефонували на гарячу лінію компанії. Відповіді не отримали. Ми зателефонували директору «Міста для людей» Анатолію Биценку з проханням прокоментувати ситуацію з дахом. Слухавку він не взяв. Світлана Кльосова, Василь Філімон, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.